Погодинний графік відключення електроенергії запровадять в одному із мікрорайонів Хмельницького. Про це розповів міський голова Олександр Семчишин. За його словами, до кінця дня планують відновити енергопостачання 96% міста. У решти 4 діятимуть графіки відключення. Зараз повністю заживлена вся критичка, заживлена вся медицина, освіта і інші, скажімо так, об'єкти. Проблеми будуть в південно-західному мікрорайоні. Очевидно, що там доведеться застосовувати подачу електроенергії за графіками, тому що не вдасться повністю 100% все відновити. З того, знову ж таки, що ми спілкуємося, розуміємо, що до кінця робочого дня, до кінця взагалі дня 95-96% електропостачання буде подано, але оцих 4-5% – це південно-західний мікрорайон, де буде графікована подача електроенергії погодинно. Наскільки довго це триватиме, сказати зараз неможливо, тому що тривають відновлювані роботи. Також, за словами Олександра Семчишина, планують частково відновити рух тролейбусів містом. Наразі у нас заживлено 60 тяглових підстанцій і можна було тролейбуси вже деякі випускати, але зважаючи на те, що ще не стабілізована енергетична система, ми поки що утримуємося від запуску тролейбусів, щоб не дати додаткове навантаження і не зупинитись посеред маршрутів. Очікуємо, що на вечірній час пік частина тролейбусів вийде на маршрути. Наразі на маршрутах працюють автобуси. Нагадаю, через ранковий обстріл Хмельниччини сьогодні, 22 березня, обласний центр було знеструмлено.